Я несу пасторське служіння і, читаючи Слово Боже, багато нашого прикладів, що віруючі повинні їсти хліб, який я зароблений своїми руками. І апостол Павло нам залишив гарного прикладу, що він день і ніч тяжко працював, щоб не того, що не міг жити за щось чужий рахунок, але щоб показати гарного прикладу, як повинні наслідувати діти Божі. Живучи в селі, мене натовкнуло думку, який же повинен я залишити гарний приклад для людей, які ходять в церкву, для людей, які живуть навколо, щоб то дійсно був зразок, як поведінці, християнського життя, ну і господарювання. Коли я почав тільки сюди їздити, тут була невелика, можна, костяк громади, 8 старичків, і мене туди поклала думка заложити сад, щоб мені можна було економічно оправдувати сюди поїздки, і за що цього можна було нести тут благовістя. Як ви бачите, навколо тут заложений сад, він був покладений на основу як маточний сад, для того, щоб можна було в майбутньому заложувати питомники. Тут є колекція, яка зібрана понад 35 сортів яблунь, десь близько 10 сортів груш, біля 15 сортів слив. Є ціла колекція абрикос, яка досить після випробування залишились гарні сорта, які крепко витривали від морозів і гарно плодоносять. Це мені дозволяє оправдувати поїздки і вертати мені на бензин, і можу прокормити свою сім'ю, і можу ще й когось і благословити. На сьогоднішній день, за законом, за державними законами, громадянин України має право на землю в власності земельний участок в розмірі десь 3 гектарів. Якщо б кожен, хто має наполегливу працю і просить Божого благословіння при розумному підході сортів і асортименту, міг би мати нормальний стос зиск і добротно жити. На сьогодні ми зробимо таку невелику екскурсію по моєму земельному господарстві або приватній землі, яка належить моїй старенькій матері. І я міг би показати на прикладі, скільки затражені і який воно має з того економічний зиск. На сьогоднішній день перші сорта, коли які зараз висаджені. Тут є ціла колекція яблунь. На сьогоднішній день це вже можливо сказати чуть застаріла технологія або модель. Бо тому що це середній розліт підщепи, але вони на сьогоднішній день все-таки залишаються дуже популярними і одні із самих невибагливих до земельного ґрунту, не бояться вітру і урівномірена загруженість урожаєм. Тут ви бачите от деякий підбір сортів груш. Ці сорта імунностійкі, вони не поражаються паршею і можуть берегтися майже до марта місяця, а то до березня, квітня місяця, вони можна свіжими їх вживати. Цьому дереві приблизно 4 роки. Четверта весною буде йому 5 весен закладені. Воно може дати середню загрушку десь біля 60 кілограм з дерева. На гектарі може вміститися таких десь 400 дерев. Тобто вже самі можна порахувати, що 60 на 400 – це досить велика сума для того, щоб споживати і можна реалізувати на тутешньому ринку. Далі, якщо можна пройти. Оце сорт – це сорт Liberty, який не поражається також імунностійкий, це з нової селекції, який не поражається паршею і дуже гарно бережеться і має високі вкусові якості. Формування мене крон, вони, можна сказати, уплощена форма трьох'ярусна пальмета або форма грунсбек, так називається, хто агроном, він в курсі цієї справи і технології, як його вирощують. Але я головне, як то хотів би звернути увагу, що це все можна добитися тільки завдяки Божого благословення, наполегливій праці і потрібне для того знання. Слово Боже написано багато прикладів того, що
Ви сини, що сини Божі, вони більше мудрості, ніж чини світу. І кого мудрості не вистачає, нехай не сумнівається, просив Господа, і Бог їй дасть. Також для тих, хто в майбутньому, я думаю, що цей репортаж більше для студентів, будуть працювати в селі. Я би хотів би сказати з таким піднесенням, що не чекайте про те, що вам хтось крепко допоможе. Треба дійсно показати самому приклад і показати, як потрібно господарювати. І туди ви будете мати розположення, гідне розположення і в людей, і становлення до суспільства. Далі в нас в кінці тут є різні сорта. Колекція закладена так, щоб урожай був поставлений до домашнього столу на протязі цілого року. Тобто по всіх сортах, а тут висаджені яблука, груші, сливи, абрикоси, черешні, вишні, вони діляться приблизно на 4 групи созрівання. Тобто суперранні, ранні, середньоранні, середні, середньопізні і пізні. При закладенні сади треба це обов'язково враховувати, але мати правильне розуміння пропорції, скільки чого потрібно посадити. Надранніх і ранніх потрібно посаджувати небагато, приблизно на сім'ю 3-4 чоловіка, це не більше 1-2 дерев. Середнього строку созрівання може бути не більше 2-3 дерев. Але саму основну потрібна закладка робити сорта, які гарно зберігаються і довго храняться. Тобто це повинні бути зимові сорта, які стійкі, які гарно бережуться, і які той дефіцит, коли вже не вистачає вітамінів, ми могли б його поповнити. Тобто колекція повинна составляти при закладці саду, чи то були б груші, чи то були б яблуні, чи сливи. Вони повинні бути ранні, надранні, ранні, середні, середньопозні, і більшість, приблизно половина, або не менше половина, повинні бути пізні сорта. Ця груша називається сокровище. Вона була дуже зародила сильно. І не витримала нагрузки і була повністю впала. То я мусив зрізати її верха і підв'язати. І вона, я думав, що засохне, але вона збереглася. І по вкусових якостях рідко на який сорт може з нею поспорити. Оце сорт, це колекції голдінгів. Більшість на ринку знають, що голдінг є Голдінг Ділішес, а ще голдінг є більше десятки сортів. Голдінг Уелсі, Голдінг Спур, Голдінг Ділішес. Тобто голдінг є різних є направлень. Але разом з них є такі, які Джона Голд є, які Джона Ред, тобто ті, які є імунностійкі і гарно бережуться. При закладці саду на сьогоднішній день, при передових сортах і технологіях, то це де особливо враховувати про те, щоб сорта при закладці були стійкі від враження хвороби, основно від парші. Це основне, яке є направлення. І сьогодні при правильному підході це дозволяє закласти. Туди собівартість продукції виходить набагато дешевше, а її якість набагато вища. Як ви бачите, оце виросне дерево, це сорт називається літній шафран. Він літно-осінній, по вкусових якостях він дуже вкусний, але він не для зберігання. Але завжди стабільна ціна на ринку, ніколи не падала нинче практично гривня. Тобто завжди вона трималася. Якщо на ринку круглий рік, то маючи в саду таких 10 дерев, воно поповнює, що кожен раз ваш сімейний бюджет буде підходити якась невелика частина надходжень. Цей сорт називається рубінові дуки. Він також імунностійкий. І деякі гляки навіть не витримали, поламалися від урожаю. Тобто лобами я не загрузив. Цей сорт бережеться майже до весни. Після Нового року його в смакові якості його можна вживати. До того він твердий. Але таких сортів повинна бути більшість. Дерева – це середні рослі на піщепі М9. Вони посаджені розстояння 5 на 3. Така технологія дозволяє обробляти їх технікою.
На перший період, приблизно 3-4 роки, між ними я вирощував довгий період клубніку, помідори, огурці. Тобто можна 3-4 роки вирощувати ще допоміжні культури, поки піднімуться вони. Майбутнім я його тримаю далі під паром або під бураном, для того, щоб не була ерозія і достатньо було, трималося було під ґрунтом. Я віддаю перевагу все-таки старим технологіям по щепі, по тій причині, що їх не потрібно підв'язувати, вони не бояться вітру. І при правильній обрізці вони традиційно витривалі від морозу і стабільний в них урожай. Тобто майже кожен рік вони родять. Тобто не було в мене ні одного року, щоб сад не зародив. От. Нові технології вони потребують більших, крім знань, більше вложень, фінансових вложень для того, щоб був прибуток. І дуже відносно вітра і відносно, коли при середині літу зриваються дощі, і літер, коли яблука набираються, дуже багато врожаю падає, ламається, і туди дуже жалко дивитися на такий сад. От. Ну, це моя такий погляд. Я не стою причини, що другі технології погані, а стою, що в мене не завжди несе служіння, є часу тільки бути в саду. Тобто в мене повинен бути давати прибуток, але ще я повинен бути не загружений. Невелика проба винограду. Мусив пожертвувати кількома яблунями для того, щоб перевірити, як наші місцевості буде плодоносити деякі сорта южних виноградів. Це сорт гібрид одеський 736, але він в нас, хоч це август місяць, він починає 15-20 августа, вже синій його можна споживати. Тобто це мені дає перспективу, я заложити ще одну чи дві шпалери хорошого виноградника, який бачиш у цій місцевості нормально для плодоносу. Оцей сорт, бачите, називається Біфорест. Також він імунно стійкий і завжди яблука в нього крупноплодні. З реалізацією цього продукту нам ніколи не було проблем. Діти їх майже вживають один з перших, тому що це сорт, який солодкий. Діти більше вживають солодкі сорта. Люди, які похилого віку, вони віддають перевагу середньокислим і кисловатим сортам. І це обов'язково треба враховувати при закладні сада, тому що завжди в сім'ї є старі, є бабушки, є сини, дочки і є внуки. Тобто при закладці саду повинні бути кислі яблука, середньокислі і повинні бути також солодкі. Тому що старі люди солодких яблук майже не вживають. А діти в основному вживають тільки солодкі. І наоборот, старі люди віддають перевагу середньокислим і кислим сортам, а діти сорта такі теж майже не вживають. Тобто, щоб врахувати всяку верству, яка живе в домі, можна, щоб було того, того і того. Туди буде повний мир, порядок і всім де хватати. Дуже важливо при закладенні саду враховувати про те, щоб не було закладені ті сорта, які не бережуться і не споживають, щоб вони просто не пропадали. Тобто ранніх сортів не повинно бути більше посаджено, ніж одне дерево на три чоловіка. Тобто, якщо сім'я більше, ну можна два дерева, три, тому що ранні сорта ви скільки не використаєте. Але надранні або дуже ранні потрібно посадити більше. А вже середні і середньопізні то менше. Чому? Наприклад, перші сорта такі, як конфетна, як папірка, ще нічого немає, це перші яблука, їх об'їдають дуже швидко. А вже потім, коли все пішло, то вже середні, їх поживають дуже мало, і туди дуже жалко, що вони пропадають. Тобто це треба враховувати при закладці саду. Ну, далі пішло в мене сливи. Це також ціла колекція слив. Вони трошки сильно рослі, часть рані вже я обірвав, а деякі ще тільки починають дозрівати. От у вас перед вами сорт, який називається Волошка. Він витримав морози 32 градуса. Тобто тут осталися ті сорта, які в мене вижили, які витримали критику поверх 32 градусів морозу. От. І вже згідно з тих, які пропали, я перемінив на ті, які були витривалі. Ну, прийдемо, я би хотів звідси перейти на другу частину саду, де я закладені в мене трошки друга,
молодші чуть-чуть сорти, і там є другі, деякі другі сорта, які я хотів би теж сказати пару слів. Це маленьке підсобне господарство, щоб... Ну, то є невелика пасіка, який залишив батько. Я не являюся великим спеціалістом, ну, це більш спеціалізується мій старший брат. Але меду вистачає для того, щоб було і для сім'ї, і щоб було ще когось благословити, щоб не йти з пустими руками. Ну і це один із самих таких, це одна із таких праць, яка ти можеш швидко відпочити. Тобто, коли після активної розмови з прихожанами, і коли є вирішування якихось конфліктів, то я не бачу другого з такого засобу, який би спокоїв вашу нервну систему і ввів вас в форму. Достатньо подивитися одного вулика, почистити, вкусив вас кілька пчол, сьоме, і все нормально, все форма, йдете в формі. Ця частина сада трошки молодша і закладена вже з новішою технологією, густіша посадка і густіше междурядя. Середина повністю замульчована буранами або травою для того, щоб не було, щоб була естественна мульча і не було ерозії ґрунту. Така технологія дозволяє набагато менше коло саду працювати. Тобто потрібно при правильному підбору сортів і правильні висадки, то тільки обрізка і захист від шкідників. І осінню збору урожаю. Тобто працюєш апрель місяць і трошечки травня, і тільки вже осінню збираєш урожай. Тобто заклад такого саду дозволяє завжди закладати їх при молитвених будинках, при домах престарілих, або других, допустим, місіях якихось, де б він відповняв дві ролі. Одна з ролей він би як був естетичного погляду, а з другої сторони, що создавав би екологічний такий чисте повітря і економічно осінню би оправдав своє назначення. Тобто така закладка саду, вона би мене саме більше цікавить при закладенні молитвених будинків. Тому що можна під межі, задню територію, і вона би дала і як відпочинку, і в результаті на осінню був би як-то економічний ефект. Іспитательному участку землі, де посаджені деякі сорта помідорів. Я би хотів би показати економічну частину вигоди працювання коло землі при томатів. При правильному підході до асортимента і технології гектар помідорів сорта Ріо Гранде може дати до 80-100 тонн з гектара. Тобто, якщо його перевести при закладці, то тільки приблизно 5% від цього піде на собівартість закладки цього. І для готової продукції доведеться ще 10%. Тобто економічний ефект від такого посадки може составити приблизно 50 соток, тут в мене 50 соток. Це без поліва, те, що Бог дав, зрощеного росою небесною, можна сказати, і благодаті. То урожай составляє приблизно десь до 30 центнерів з гектара. При правильній, якщо підходити на тому, то деякі сорта, тут майже кожен день робиться виборка. Але сорта не поражаються фітофторою, гарно лежать і мають гарний попит на ринки. Ну і завжди до сімейного бюджету це ще буде до якесь доповнительне походження. Це як вам, як зразок, що на без поліва, на суглинки, при рівномірному кліматі у нас не являється дуже тепло, але урожай помідорів, томатів можна зібрати до 300 центнерів з гектарів, і це не являється дивом. Деякі сорта дають набагато більше.
Перець тільки набирається в розмірі. Ще він не набрав такого розміру, як потрібно. Ну я надіюся, що ближче до осені він дасть, покаже за себе гарно, бо він ще цвіте. Все. Зараз ми провіримо, як зародила картошка. На даному участку посаджений сорт, який називається Вінета. Це середньостилий сорт. Згідно рекомендацій і технологій, він должен дати не менше 300 центнерів з гектара. Ну, а тепер подивимося, що ж воно тут є. Щось вроді там є трохи. Тепер считаємо. В середньому три куста дало приблизно 3 кілограма. При висадці 3 тонни на гектар, це виходить 300 центнерів з гектара. В даному випадку йде десь 320. Тобто, якщо такий урожай, середня урожайність картопля в людей составляє 10 центнерів з гектара. Тобто в 3 рази більше, як у людей. Згідно, якщо ви покажете такий гарний зразок, то у вас і насіння візьмуть, і поставиться, як що ви робили, що вас зародила, і вона буде економічно вигідно вирощувати. Це просто показати приклад, скільки може зародити картошка при середній технології. Тут надто щось розумно не було укладено. Щоб сіяти щедро жне, а це закликає ще більше щедро сіяти. Результати почали будівлю храму Божого, який ви бачите сьогодні зараз на фоні. Це завдяки Божих благословень і пожертвування членів церкви, фермерів, ті, які почали господарювання на приватній власній землі. Він зараз в стадії будівництва. Але ми надіємося, що завдяки Божого благословення за деякий час ми його повністю закінчимо. Зараз це є стадія будівництва. Всередині ми знаходимося в залі храму. 250 сидячих місць – це проєктна мощність його. Тут є практично всі допоміжні кімнати і служби, які потрібні бути для молитовного будинку. Тобто є і класи для дітей, і бібліотека, і балкони, і братська. Деякі матеріали вже заготовили, а деякі... Ну, селяни більше мають вільний час, це в зимній вже період або в часи, коли вже нельотна погода. Тобто після збору урожаю ми знову приступимо до праці і думаємо, що дещо ми зможемо зробити. Знаходимося в трапезні, а на сьогоднішній це у нас малий зал, де проходить служба Божа. Тут тепло, затишно, зроблено отоплення. Молодь може щось підготувати. Більшість роботи зробили брати і сестри своїми руками. Китий? Так. Ну, це наша шредка називається. Це... Ну, наш сільський калорит і газу в нас немає, тобто ми приходимо до саме дешевого дрова. І тому у нас все на пічному отопленні. В даному випадку ми можемо зараз пекти приблизно 30 буханок хліба. Це дозволяє нам любу мероприятие, чи то день подяки, чи молитва над дітьми, чи прощальне служіння за померлим, ми можемо зробити тут, підготовити практично всі. Всі справи. Тут зроблена така духовка, яка теж дозволяє тушити, готувати. Ми знаходимося в котельні. Ну це такий, знаєте, дядько Рок, можна його так назвати. Самотужки зробили, це воєнний котел дезораторний. Таких дуже багато зараз списують і відправляють на Чернет. Метал сам майже така дуже високоякісна сталь. І зроблена вона економічно з великим КПД. Відрізаний верх, викинена та частина, зменшена і все заварено. Мощність його пішли до більше 1000 кубів. Тобто воно дозволяє обігрівати майже 2 таких будови.
то відтоплює дрова, скати, вуголь. Там нас учив на заготовлений вуголь. Отут його тільки засоб підняв. І тут у нас є тон 5-6, якого хватить нам на декілька років. Тобто люба погода, сніг, вітер, у нас все заготовлено, все під руками. Завжди тут тишно, тепло. Є що і чай попити, і з дітьми зайнятися, і провести розбор слова. Тобто при правильному підході воно завжди можна зробити, щоб було і економічно вигідно, і удобно. Знаходимося в дитяча класа або клас для заняття з дітьми. Тут в основному проходять і заняття, розбирають, малюють, рисують, читають, пишуть. Для того, щоб ми завжди не заважали на загальну службу. Тобто трохи разом, а потім в одязі.